Старовенькі були підписники мопеда Раритєтовича та також підписники сайту вагнерлайф.ру. З вами знову Ілія Механік, і це, здається, 26-й випуск. І присвячений він життю його помітити. По-своєму легендарному і дуже рідкісному мопедові, виробництво Львівського мотовелосипедного заводу «Карпати-1 Спорт». Так, хлопці, це оригінальні «Карпати-1 Спорт». В чому відмінність була «Карпат-1 Спорт» від звичайних «Карпат»? По-перше, це відсутність заднього багажнику і обладнаний спеціальний бугель-ручка. Ось такий цікавенький кронштейн. Цікавий був кронштейн для кріплення фари, спеціальна ручка для переносення мопеду. Позаду на сидінні замість напису «Карпати» був напис «Спорт». Деякі, ті, хто питається зробити самостійно цей мопед, забувають про цей напис і на цьому вводять оману тих людей, хто хоче купити цей мопед. По-друге, на рідному шильдику, зараз, на жаль, важко це буде помітити, в кінці бачите оце верхня буква, дуже важко сфокусувати камеру. Є вибита буква «С». Дані «Карпати-1» 1984 року випуску, але, здається, якщо пам'ять мене не зраджує, пускалися «Карпати Спорт» з 82-83 року. Переднє крило, як можете побачити по нижньому кронштейну передньої вилки, не мало спеціальних вухкріплень. Переднє крило закріплювалося, як на кросових мотоциклах, до нижньої траверси передньої вилки. Передня вилка лишалась стокова така сама, лише додавалися такі спеціальні 4 отвори в цьому місці і спеціальний такий хромований кронштейн. Дуже цікавий. Мені надали креслення, я його буду відновлювати, цей кронштейн. Насправді це скелет. Ну, як бачите, тут купа ціла нерідних деталей. Наприклад, двигун V501M. Я буду намагатися знайти двигун V501. Не 501M, а V501. Або, якщо не пощастить, V50. Поставлю і чорт з ним, хай буде таким. Це справжній Карпати Спорт. Ну, хоч там було дзвінко сказано, що Карпати Спорт, але розвивали вони лише 45 км на годину через спеціальні передавальні чисти задньої передачі. Двигун той самий 50-кубовий, карбюратор К60В, фільтр повітряний зі змінним паперовим елементом. Бак на 5,5 літрів, запас ходу десь до 200 км, до 200 км, адже 2,2 літри він їхав тільки, коли їхав 30 км на годину. Але на спортні 130 км на годину не їхав. Рама нічим не була посилена, тому хлопці дуже часто цей мопед ламався пополам, спиці і рідні 16-дюймові ободи нічим не посилені, вони були пластилінові, кожен бордюр. Та і навіть спроба змонтувати шину через монтажки призводила до його пошкодження. Та й взагалі цей мопед випущений був всередині 80-х, мав велику кількість браку, несоосності. Ну і вроджених болячок, як то кріплення задньої зірочки, з яким не могли й досі розібратися. Як бачите, комплектність трошки слабка у цього мопеда, але основні вузли – це рама, крило. Дякую тому чоловікові, який в шості мені його продав за, здається, 450 гривень. Ну, за безцінь, тут двигуна не було, просто так от продав. Не знаючи, що це оригінальний «Карпати Спорт». Я дуже йому вдячний, що він не знав. Він, здається, читає мій музей і впізнав цей мопед. Потім хлопці з Новомосковську підігнали мені оцей двигун V501M. Всередині в нього можуть бути проблеми. Я це знаю, що там можуть бути проблеми. Які саме, не знаю, вскрию. Буде все розказано
в окремій гілці відео і відеоряді по цьому мопедові. Ну і на спортивний дух цього мопеду буде збережений. Мене часто прохали продати задній бугель, цей кронштейн, але я його не спродаю. Я буду робити копії, і всім, хто забажає в мене його купити, я зроблю там за символічні гроші десь. Ну, з трубками десь гривень 250-300 обійдеться по собі вартості. Даний девайс. От такий цікавий елемент моєї колекції. Дякую всім україномовним підписникам, що дивляться мене. Дякую всім російськомовним підписникам, що переглядають ці відео з субтитрами і не ображаються на мене. Я з України, тому, як я казав раніше, всі відео, присвячені виробництву Львівського мотовелозаводу, будуть на українській мові. Дякую всім за увагу. Бувайте, друзі!